У серпні минулого року уряд затвердив новий порядок пільгових довгострокових кредитів для здобуття профтехнічної та вищої освіти. Вступники мають право скористатись цією послугою, а заклади можуть зараховувати таких абітурієнтів до 30 вересня. Опція діє для таких категорій. Переважним правом в цьому році, відповідно до умов прийому, можуть скористатися переміщені особи, діти з числа переміщених осіб і діти з багатодітних сімей. Вони мають право подати заяву до навчального закладу, відповідний пакет документів, і який ми зобов'язані направити ще в міністерство, щоб все укласти договір. Розмір кредиту залежить від вартості навчання у закладі. Термін повернення коштів складає 15 років. Але у процедурі немає необхідності, якщо після зарахування студентів залишаються вакантні бюджетні місця. Ті особи і діти із числа багатодітних сімей, які наразі подали оригінали до нас в університет, вони можуть бути переведені на вакантні місця державного замовлення. Чи з'являться ще такі, які будуть зараховані на контракт і можуть потім претендувати на переведення на пільгове кредитування, будемо дивитися вже після 9 серпня, коли відбудеться переведення на вакантні місця державного замовлення. Для бажаючих отримати пільговий кредит на здобуття освіти зазначимо, кошти видаються незалежно від форми навчання, денної, вечірньої чи заочної, як на бакалавра, так і на магістра. Денис Пляц, Микита Шевченко, «Цей день».